що це? Я ж тобі казала. Перший поворот направо. А ти куди звернув? Ну не починай. Я гравітон і серед білого дня упізнаю. Дивись, ми вже тут. Ага, тут. Ну це твій навігатор. Щось з ним не те. Зараз я його перезавантажу. Якщо діти з 2 років можуть освоїти техніку, то ми теж зможемо. Я теж щось знаю та вмію. Дивись, пише. Чернівецька загальноосвітня школа номер 38. Сергію, де це? Я знаю. Ми в Садгорі. Я ще тут не була. Ходімо, побачимо. Друзі, з вами Smart School. Анастасія і Сергій. Ну що ж, рушаємо? Віддай мені мій планшет. Навіщо він мені? Тут є знаки. Ну і добре, пішла я. Медпункт, стадіон, їдальня. А де ж навчальний корпус? О, діти, спитаю у них. Вітаю. Доброго дня. Мене звуть Сергій Кізіма. А де я знаходжусь? Ви знаходитесь у найкращій школі міста, номер 38. А чим вона така найкраща? У нас нові комп'ютери. Покажете? Так, звісно. Ходімо. Вітаю. Доброго дня. А куди я потрапив? До бібліотеки. Або в кабінет інформатики. Піду в інформатику. Сьогодні ми продовжимо використання хмарного сервісу Office 365. Цей сервіс можна використовувати і на комп'ютерах, і на телефонах, і на планшетах. А тут тепло. Треба роздягнутися. Перепрошую, в мене урок. Я також хочу повчитися. Можна? Так, будь ласка, присідай. А чи складно викладати інформатику у школі? На сьогоднішній день дуже складно. Програми не обновляються. Програми є старими, інформаційні технології вдосконалюються і потребують нової техніки, і одночасно потребують нового програмного забезпечення і нових програм. І тому потрібно виходити на новий рівень і складати нові програми, і щоб була нова техніка. А чи бувають випадки, коли діти знають IT краще, ніж вчитель? Так, бувають і вундеркінди, але вчитель не повинен пасти задніх і постійно вдосконалюватися. Які інноваційні форми та методи роботи ви застосовуєте? Зараз компанія Microsoft надала нам хмарне середовище Office 365, в якому ми можемо працювати з учнями, виконувати проектну технологію, можемо виконувати різні завдання, над якими діти будуть працювати одночасно і на комп'ютерах, і на телефонах, і на смартфонах. Чим приваблює інформатика учня сьогодні? Нові технології, особливо дітям цікаво ігрові форми. Сьогодні ми використовуємо також на уроках Minecraft Education Edition, в якій грі ми можемо створювати проекти, будувати різні будинки, використовувати на уроках також географії, біології і навіть уроках фізики і математики цю гру. Ваші справи? Все добре? Все добре. Сьогодні я хотіла би побувати на вашому уроці, але я не знаю, з якого ви класу. Ми з 4-го А-класу. Який у вас зараз урок? Малювання. Малювання. А ви мене відведете до свого класу? Звичайно. Ну що ж, показуйте. Доброго дня. Доброго дня. Мої дорогенькі, кого це ви до нас привели?
Ми прийняли Анастасію. Ну що ж, мої дорогі діти, запрошуйте Анастасію до класу. Дерево життя. Така сьогодні незвичайна тема буде у нас з вами на уроці. Софійчо, будь ласка. Життя не можна виміряти. Дорога наша гостя, сьогодні у нас є дерево життя. Ти на які чотири частинки ми поділимо? Зима, весна, літо, осінь. Виконуємо нашу роботу. Навіщо потрібен урок малювання в початковій школі? Щоб наші діти розвивалися, щоб вони бачили світ у фарбах, щоб вони бачили, який він яскравий, який він гарний. Розвиває їхню моторику, розвиває дрібні пальчики. Образотворче мистецтво – це передати усі свої емоції, весь свій внутрішній світ у фарбах. І це надзвичайно важливо. Скажи, чим тобі подобається урок малювання? Тим, що тут малювати треба, виражати свої фантазії, що ми бачили. А що ти любиш малювати? Літо, осінь, зиму я люблю малювати. Люблю ще малювати село. А що ще цікавого є у вашій школі? Клас англійської мови. Чудово! А ти мене туди відведеш? Так. Ну, пішли. Hello! How are you? I'm fine, thanks. And you? I'm fine, too. Hello, please sit down here. Thank you. Anya, please look at the board and find how so many words as you can see. Okay. Yes. The last one is knees. Yes, you're right. Okay, children, tell me about the family here. What can you tell me? Family Jerry. Tom and Helen. He is Sam's wife. Чим зацікавлюєте учнів на уроці? We use different games and activities here in the classroom. Ми використовуємо різні ігри, різні цікаві методи навчання. З якою цілею ви приїхали в Україну? My purpose in Ukraine is to teach English for 2 years here at school 38. Вам подобається навчати українських дітей? Мені дуже подобається. Класно! Teacher. Driver. Yes. Cook. Vet. Baker. Vet. Dentist. Thank you. Напевно, чи не вперше навігатор привів мене саме туди. Ми у їдальні. Тут затишно і смачно. Дівчата, вітаю. Доброго дня. Мене звуть Сергій. Я бачу, що ви чекаєте на їжу. А чи смачно готують всі їдальні? Дуже смачно, мені подобається. Вітаю. А чи легкою є професія кухаря? Професія кухаря нелегка, але коли для дітей працюєш, там легко. Я бачу, що сьогодні в меню їдальні дуже багато смаколиків. Чим годуєте діток? Сьогодні ми годуємо діток горохом, макаронами, пшонна каша, картопля, сосиски, салат, биточки, котлет. Вибір є великий. Я бачу, що все таке гарне і запашне. А чи можна мені спробувати? Так, можна спробувати, але треба одіти халат. Обов'язково, дякую. І вимити руки. Як же без цього?
Що ж, дівчата, замовляйте. Будь ласка, мені гавал. А з м'ясного що? Сосиску. Сосиску. Прошу. Прошу, смачного. Смачного. Дякую. А як вам, подобається їжа? Так. Я бачу, що тарілки напівпорожні. А чим смачненьким вас годують в школі? Гречкою, макаронами, капустою, котлетами. А з випічки що смачного є? Сиром, з яблуком, з маком, з варенням, з сосискою. Вітаю! Доброго дня! Я бачу, ви їсте багато картоплі. А чи не переживаєте за свою фігуру? Ні. Та ні. Чому? Ходимо в спортзали. У вас є спортзал? Так, він дуже сучасний. Я знаю, що дівчата не дуже люблять спорт. Займаємося фітнесом. Фітнес? А що це таке фітнес? Це щоденні вправи більшості для дівчат. А чи проводять у вас у школі спортивні змагання? Так, звичайно. Наприклад, минулого тижня у нас були змагання з волейболу. Не забудьте повернути нам халат. Звісно, як же без халату. Дякую вам. У вас дійсно найкраща їдальня в місті. Дякуємо вам. Ми дуже раді. А чого навчають у старшій школі? Доброго дня! Доброго дня! Ви потрапили на цікавіше з хімії. Для того, щоб здобути еліксир молодості та життя, потрібно запалити вогонь без сірників. Він повинен бути незвичайного кольору, а саме зеленого. Цей вогонь має спалювати метал. За допомогою цього вогню потрібно зробити справжній вулкан, з якого з'являться фараони землі. Потрібно зробити кольоровий розчин, який сам буде рухатися. Молоко може саме перетворитися на вино. Рідина має перетворитись на пасту. Отже, любі наші алхіміки, еліксир життя – це звичайна вода. Ми побачили, що хімія відкриває нам двері у життя. Подивися.
Покажи мені, як це робити. Давай, я тобі допоможу, потримаємо. Може, ти собі уявляєш? Я в таких літах і заселяю бусинку. Це зразок готового кольє. Ось так воно виглядає. Доброго дня! Доброго дня! Сергій Сергійович, а ви що сьогодні на гостях? Я сьогодні у вашій школі шукаю найцікавіші місця. Я вам запропоную ще кілька цікавих місць. А чи цікаво у кабінеті директора? Я думаю, що так. Сьогодні у школі я побачив надзвичайно багато цікавих речей. А як вам вдається створювати такі комфортні умови для навчання і виховання дітей? Все, напевне, почалося з того, що створюючи позитивний імідж школи, ми змушені були модернізувати управлінську діяльність. Наша школа вже багато років є громадсько-активною школою. Ми долучились до всеукраїнської програми «Школа як осередок розвитку громади». Тому ми, звичайно, загальноосвітня школа, які працюємо за типовими навчальними планами, але намагаємося наповнити навчальний процес багатьма цікавими речами для дітей. Перше, ми хочемо їх розвивати духовно, тому в нас є спецкурси і факультативи духовно-морального спрямування. Ми долучилися до програми Всеукраїнської демократична школа і ввели громадянські курси. Ми хочемо, щоб діти розвивалися фізично. Маємо два гарних спортивних зали. Щоб залучати молодь до здорового способу життя, ми беремо участь у різних проєктах. Ми взяли участь у проєкті під егідою фонду «Кличків», яка пропагує здоровий спосіб життя. Ми створили відеоролик про спорт в нашій школі. І досить було цікаво, як діти займаються в нас і футболом, і волейболом, і легкою атлетикою. І в нас працює гурток «Сінсьобу» на базі нашої школи. У нас дуже гарний гурток пісероплетіння, тому що в нас є гарна талановита людина, яка цьому навчає дітей. Ми маємо дуже потужну підтримку батьків. Батьки – це наш найголовніший ресурс в школі. Одна із базових цінностей української школи – це тісна співпраця з батьками. І нам це вдається. В школі працює тур вихідного дня. Такі екскурсійні маршрути в нас є, що суботи, неділі, і батьки разом з нами і нашими дітьми. У школі зроблено так багато. А які плани на майбутнє? Продовжимо брати участь у проєктах, тому що ми розпочали співпрацю з Корпусом миру США в Україні і маємо зараз волонтера, живого носія іноземної мови. Це сприяє розвитку іноземної мови. Цим самим ми готуємо того випускника, який має володіти рідною мовою, обов'язково іноземною мовою. Друге – це формування компетентнісного, зацікавленого колективу, тому що наш колектив дуже молодий і це на часі саме формування умотивованого колективу. І, звичайно, інноваційний пошук в освітньому середовищі. Дякую вам. Бажаю і надалі досягати перемог та високих результатів. Цікаво поглянути, як розвивають спортивні якості школярів. Піду у спортзал. Боже, в мене не дуже виходить це робити. Ой, у мене так ніколи не вийде. Сергію,
Олю, щоб в тебе вийшло, потрібно над собою дуже багато працювати. Дійсно, освіта – це як спорт. Хто працює над собою, той досягає результату. Саме в цій школі, смарт-школі, розвивають учнів і всебічно, і гармонійно. Починаючи з початкової школи і... до спортсмена-старшокласника. А ми, друзі, зустрінемося з вами вже наступного разу у новій смарт-школі. До зустрічі!